2 лютого. Церква у календарях сьогодні згадує преподобного і богоносного отця Євтимія Великого. Святий Євтимій посвячений службі Божій ще в утробі своєї матері Діонисії. Згідно з її обітницею, народився він 377 року в місті Мелетині, у Малій Вірменії. Його батько Павло помер 379 року, коли синові було лишень 2 роки. Малого Євтимія на виховання взяв тамтешній єпископ Отрій, який, побачивши глибоке благочестя хлопця, згодом висвятив його на священика, а опісля призначив завідателем усіх монастирів Мелетини. Найбільше Євтимій любив перебувати в монастирі святого Полієвкта і часто дуже гаряче молився до цього святого. Однак серце його рвалося до пустельного життя, тому він покинув рідню і подався до Єрусалиму побачити святі місця, а звідти пішов у лавру Фаре. Дорогі в Христі, брати і сестри, вдивляючись у приклад цього святого, навчимося і в нашому житті зрікатися якихось певних благ, зрікатися якихось комфортних речей, щоб справді не раз через це зречення пізнати глибоку істину того, як Господь Бог любить кожну людину.